Уважаемые товарищи, еще раз добрый день. Заслушаем сегодня командующих на каждом операционном направлении. И хотел бы выслушать ваше предложение по поводу наших ближайших и среднесрочных действий. Начнем работать, пожалуйста. Presiden Rusia Vladimir Putin mengunjungi markas gabungan angkatan bersenjata yang terlibat dalam operasi militer khusus di Ukraina, Jumat pekan ini. Militer Rusia merilis rekaman video Putin mendengar masukan dari para komandan perangnya di Ukraina dengan ekspresi wajah tampak bahagia. Putin menerima langsung laporan kemajuan operasi militer khusus dan mengadakan pertemuan khusus dengan para komandan operasi khusus. Juru bicara militer Rusia Letnan Jenderal Igor Konasenkov melansir, tanggal 17 Desember secara total, 344 pesawat terbang dan 184 helikopter, 2.675 kendaraan udara tak berawak Ukraina dinetralkan. Termasuk 398 sistem rudal pertahanan udara, 7.140 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 931 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS. Juga 3.691 meriam dan mortir artileri Medan, serta 7.638 unit khusus peralatan militer dihancurkan selama operasi militer khusus. Laporan terpisah dari Kiev, Kementerian Pertahanan Ukraina melansir 420 prajurit Rusia tewas dalam 24 jam terakhir, termasuk 5 tank dan 6 kendaraan tempur. Angkatan bersenjata Ukraina juga mengklaim menembak jatuh 61 rudal jarak jauh deklam serangan besar-besaran terbaru Rusia di sejumlah wilayah. Secara total, Kiev mengklaim 97.690 prajurit Rusia tewas sejak awal operasi, termasuk 381 jet tempur dan 264 helikopter ditembak jatuh. Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky memuji kinerja pertahanan udara militernya menghadapi serangan rudal besar-besaran terbaru Rusia pekan ini. Zelensky kembali meminta bantuan sistem pertahanan udara yang canggih ke negara-negara barat menyusul menipisnya stok saat ini. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki bulan ke-10. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Бажаю здоров'я, шановні українці. Головне сьогодні енергетика. За день вдалося повернути електрику майже 6 мільйонів українців. Ремонтні роботи тривають зараз. Вони тривають без перерви після вчорашнього удару терористів. Звичайно, ще дуже багато роботи, щоб стабілізувати систему. Є проблеми з постачанням тепла. Є великі проблеми з постачанням води. Найбільш складна ситуація – це Київ і область, це Вінниця і область, Львів і область, але і в багатьох інших регіонах є, на жаль, масштабні відключення. Це і Дніпро, і область, і Волинь, і Житомирщина, і Закарпаття, це Франківщина, Одеса, Одеська область, Полтавська область, Тернопільщина, Чернігівщина, і інші міста, і інші області. Росія не шкодує ресурсів на війну проти нашого народу, саме проти людей, проти усіх українців від Луцька до Харкова, від Сум до Одещини. Я вдячний кожному лідеру, я вдячний кожному народу, нашим партнерам, які розуміють, що такі масштабні інвестиції Росії в терор, вже, уявіть собі, більше 4000 ракет треба перекривати ще більшою допомогою людям, проти яких терор цей направлений. Цього тижня ми отримали важливі рішення від Європейського Союзу, від країн-партнерів в Європі, від Сполучених Штатів Америки, які допоможуть зберігати стабільність зараз і в наступному році. Це стосується і оборонної підтримки, це стосується енергетичної, макрофіну для України, але є ще над чим працювати, є ще життєво необхідні рішення, які очікують на остаточне схвалення і виконання. Зокрема, я буду постійно нагадувати, шановні партнери, знайдіть можливості дати Україні надійний захист неба, надійний щит ППО. Ви це можете, ви можете дати захист нашим людям,
100% захист від цих терористичних російських ударів. Коли це буде, основна форма російського терору, ракетний терор, стане просто неможливим, а це означатиме безпеку для українців, безпеку для мільйонів людей і стратегічну перебудову всієї воєнної ситуації. Чим менше буде можливостей у Росії для терору, тим більше буде у нас можливостей повернути і гарантувати мир. Вже готуємось до міжнародних заходів, які заплановані на найближчий час, як до політичних заходів, так і до більш глобальних, які охоплюють не лише традиційні політичні аудиторії, але й усіх людей світу, які цінують мир і готові підтримувати наш захист від російського терору. Все побачите. Також в понеділок відбудеться зустріч лідерів країн Північної Європи. Це Великобританія, Фінляндія, Латвія, Литва, Естонія, Ісландія, Нідерланди, це Швеція, партнери з Норвегії, Фінляндії. І це наші надзвичайно важливі друзі, важливі партнери, ефективні помічники нашому захисту. Тож готуємо кілька нових пропозицій від України, як посилити нас усі країни Європи. Я дякую кожному і кожній, хто допомагає Україні. Я дякую всім нашим енергетикам, усім, хто працює для постачання тепла і води, усім, хто ремонтує пошкоджені обстрілами комунікації і щоразу відновлює і відновлює і відновлює нормальне життя, якби терористи не намагались залишити нас в холоді і в темряві. Терористи все одно програють. Слава усім, хто стримує пекло у Бахмуті та на інших напрямках на Донеччині. Слава усім, хто тримає наш фронт. Слава Україні!